Вітаю вас. Сьогодні ми з вами будемо трошки більше дізнаватись про поняття посту, а розбиратися з цим усім ми будемо разом із отцем Василем Копиним, тож не перемикайтесь. Сьогодні ми з нашими глядачами хочемо знову ж таки більше дізнатися про піст, зруйнувати деякі стереотипи, і ви нам маєте у цьому допомогти. Тому розкажіть в загальному про поняття посту, що це таке, а вже звідти я буду ставити вам питання, які і мене особисто, і наших глядачів цікавлять. Ну, якщо подивитися телебачення з початку посту, то все телебачення встелено різними коментарями, що коментар такого отця, коментар такого отця. І кожен коментар по своїй суті він буде добрий, тому що кожен переживає свій особистий досвід, і того особистого досвіду він передає іншим. Якщо хоч говорити про досвід церкви як такої, євангельський досвід, біблійний досвід, то ми зустрічаємося, що піст – це є необхідна складова людського життя на землі. Це є момент того, коли ми можемо засвідчити свою вірність Господові Богові. Засвідчити чим? Засвідчити тим, що ми готові брати на себе відповідальність і заради Господа Бога відмовлятися від чогось. І ось, перша заповідь, яку Господь Бог дав людині, це заповідь посту. Ще в раю Господь Бог сказав до першої людини, що з усякого дерева, що є в саду, будеш їсти, але з дерева пізнання добра і зла не будеш їсти. І це дерево, пізнання добра і зла, стало каменем спотиканням чи точкою довіри. Довіри людини до Господа Бога. І бачимо, що людина зламала оцю довіру. Не то, що Господь Бог не міг їй дозволити їсти з цього дерева, але це був символ довіри. І людина, вже живучи тут на землі, після гріхопадіння першої людини, вона проходить етапи, можна так сказати, підготовки до того, чи може Господь Бог нам, людям, довірити той рай, який був втрачений через Адама і Єви. Чи може Він нам довірити? І тому ми маємо різні способи, як цю довіру відновлювати. Це заповіді Господні. Господь Бог дає заповіді, а задля того, щоб людині полегшити шлях, і задля того, щоб людина легше орієнтувалася. Орієнтувалася в тій дорозі, яка веде до Господа Бога. Так само ми маємо заповідь посту. Заповідь посту, якщо ми так подивимося на біблійну сторону, то піст – це завжди було покаяння. Піст – це завжди звернення в особливий спосіб до милості Господньої в якихось особливих обставинах. І коли людина по-особливому хотіла звертатися до Господа Бога, тоді вона накладала на себе піст, відмовлялася, щоб очистити свою свідомість, свій щоденний побут, щоб сконцентруватися на головному, на своєму проханню і від кого це прохання залежить, тобто на Господу Бозі. Це ми можемо побачити піст, який зробили люди Ніневії, коли до них прийшов пророк Йона, який їм приніс звістку, що якщо ви не покаєтеся, то Господь Бог вас знищить. І жителі міста Ніневії покаялися на проповідь Йони і почали постити, і Господь Бог зберіг їхнє місто. Ми бачимо піст, де Ісус Христос перед своєю проповіддю, перед тим, аніж звіщати благовістку, а Він входить до пустині, де 40 днів і 40 ночей постить, готуючися до чогось визначного, до початку голошення благої вістки. Що відбувається в тому пості, який звершував нас Спаситель?
Можемо сказати, що Господь Бог все може, йому все можливо, але Господь Бог поєднав у собі все людське і божественне. І особливо, що все людське. І він так само, як людина, відчував спрагу, відчував біль, відчував всі тяготи земного життя, що і ми з вами відчуваємо. Але що найважливіше, що відбулося у пустині, окрім того, що він постив, не їв, не вживав страви, він переживав спокуси. Що до нього спокусник підійшов і давав йому спокуси. Які він, ясно, що Господь Бог диявола відштовхнув від себе, тому що диявол, він винахідливий, він спокушав його святим письмом. Він казав, написано в святому письмі, написано. На що Ісус Христос йому відповідав так само святим письмом, що не будеш спокушати Господа Бога, а лише йому єдиному будеш поклонишся, і не єдиним хлібом буде жити людина. Це є відповідь Ісуса Христа на ті спокуси. Це перше. Друге, коли Ісус Христос виходить із тої пустелі, починає проповідь, починає звіщання благої вістки, яка починається зі слів. Покайтеся, бо Царство Боже близько. Звіщання благої вістки, доброї вістки для людини, починається через покаяння. Тобто людина, яка не готова розкаюватися чи не розкаяна, вона не може прийняти нової звістки. Тобто неочищена людина не може прийняти щось чисте, бо все, що поставиться на те нечисте місце, буде так само такого гатунку, як є її серце. І ось тому ми вже в теперішньому часі, зберігаючи той піст церковний, бо в нас є 4 великі пости і є одноденні строгі пости. І цей страсний піст, тобто Велика Чотиридесятниця, він є найстрогіший з усіх постів. Він нас готує шляхами страждання Ісуса Христа, шляхами мук нашого Спасителя, готує нас до найкращої звістки нашого життя, тобто воскресіння Ісуса Христа. А це воскресіння стало наслідком лише того, що Ісус Христос помер на хресті, приніс себе в жертву Небесному Отцеві заради прощення наших гріхів. Тому що наших людських зусиль для того, щоб випросити від Бога прощення наших провин, є недостатньо. Якщо б увесь світ зібрався і одномоментно молився день і ніч, за прощення гріхів цього би було недостатньо, тому що неспівмірна провина і той, хто має пробачити цю провину. І тому Бог з великої своєї любові посилає свого Сина. Тобто ми кажемо, що Отець і Син є єдиносушний, тобто вони рівні, рівнопоклоняємі і рівнославими. І рівний приносить рівному достатню жертву, заступаючися за нас, людей. І саме блага вістка є в тому, що, по-перше, наші гріхи прощені, і ми не пропали, ми не знищені. Ми маємо через прощення гріхів, маємо надію на життя вічне, на той депозит довіри, який був втрачений через гріх Адама і Єви. Ну і це таке банальне питання. Дотримуватися посту потрібно, це ми вже зрозуміли. Як саме? Що можна вживати, що не можна? Ще раз нашим глядачам. Ну, якщо я буду говорити, що можна, що не можна, я... Ну, це якщо ми говоримо саме про їжу, що можна, що не можна. Але ми розуміємо, що піст – це не лише вживання їжі, ну, це звичайно. Ми не можемо це відділити, бо ми є тілесно-духовні істоти, психосоматичні, і все, що стосується душі, буде стосуватися тіла. Ну, але, і, чесно, знаєте, легше відмовитися від якоїсь їжі, ніж від якоїсь поганої звички. Ну, звичайно, але відмовитися від їжі – це є початок. Це є початок. І якщо би чітко розграфити,
що можна їсти, що не можна їсти в нашому такому полікультурному і поліхристиянсько-культурному середовищі, тому що маємо багато християнських церков, то в кожної християнської спільноти є свої правила посту. І, до прикладу, що в нашій церкві піст не обов'язково буде приємлений в іншій церкві цей піст. Ми дотримуємося в нашій церкві своїх правил посту, і кожна церква має право встановлювати правила посту. В нашій церкві, можна так сказати, є одні із найприближеніших до людей правил посту. Тому що церква дивиться на суспільство, дивиться на стан речей, дивиться на спосіб харчування людей, дивиться на зайнятість людей, що людина робить, як влаштоване її життя. І нам надзвичайно важливо, щоб оцей баланс зберегти, щоб людина в цьому житті змогла берегти баланс, відмовляючися від чогось, щоб могла собі компенсувати чимось. І так в дійсності. Загальні правила посту є до того, що ми відмовляємося від вживання м'ясних і молочних страв. Але в суботу і неділю можна вживати і молочні, і м'ясні страви. Можна вживати. Тому що ні субота, ні неділя не є днем посту. Якщо це так зобразити, якщо підрахувати наш піст, так, то наш піст має 36,5 дня. З половиною. Ну так, звичайно. Тобто 10-та частина від року. Тобто цей строгий піст, це великодній піст. Маємо 7 тижнів. 7 на 7 буде 49. Ну то як тоді 4 десятниця, якщо маємо 49? Тому що вихідні залишаються вихідними. Тобто ми маємо 7 на 7 49, але від цих днів ми віднімаємо суботи і неділі. Вони не є постними днями. Навіть в літургійній традиції, до прикладу, літургійна традиція Східньої Церкви показує так, що на протязі цілого тижня не служиться служба Божа Йоанна Златоустого. Тобто ні в понеділок, ні в вівторок, аж до суботи. Лише в суботу служиться літургія Йоанна Златоустого, а в неділю служиться літургія Святого Василія Великого. А в інші дні, в середу і п'ятницю, служиться літургії на передосвячених дарів. Тобто жертва не приноситься, вона вже попередньо принесена на літургії попередньому дні, тобто в неділю, але вже це є літургія вечірня із святим причастям. Літургія із святим причастям. А радісна літургія Івана Златоустого і Василія Великого служиться лише в суботу і неділю. Навіть літургійно це пояснює, що не може бути стану такого великого покаяння і великого суму. І це є радісний час. І тому ми додаємо ці дні, і вийде у нас 36 днів. Але тут додаємо ще половина суботи страсної, і це півдня. То буде 36,5 дні. Дивіться, навіть у мене є багато знайомих, які вирішують собі, що ось посту вони будуть дотримуватися там понеділок, середа, п'ятниця. Поясніть, будь ласка, чи це правильно, чи так не можна робити? Ну, піст, як такий, коли він оголошується церквою, то це є загальне правило для всієї церкви. Але вже по можливості, то ми радимо і навіть радимо, що принаймні понеділок, середа і п'ятниця, якщо людині є важко, щоб людина утримувалася від молочних м'ясних страв. Принаймні понеділок, середа і п'ятниця. Хто не може інші дні? Говоримо так само про тих, хто є звільнений від посту. Тобто діти від 7-річного віку вже мають привчатися до посту, а з 14-го віку їхнього життя вони мають обов'язково постити. Тобто вони вже мають до того пройти школу, виховання, де вже мають обов'язково постити. І особи старші 60 років звільнені від посту. Тобто до 60 років людина постить за законом, а після 60 років може постити за благодаттю. Вагітні, годуючі матері, тобто ті особи, які страждають від хронічних захворювань, захворювань шлунку, тобто де спосіб харчування – це є спосіб їхнього життя.
бо інакше не можна. Тобто ці особи є звільнені від посту тілесного, але ніхто не звільняє від посту душевного. І тому в часі посту є ще така одна графа, де ми кажемо, що в часі посту весіль і забав не справляти. Тобто ми не справляємо весіль і забав, тобто різні забави, дискотеки і тому подібне в часі посту є заборонені. Ну, добре, ось таке питання. Якщо в людини день народження саме в час посту, що їй робити? Ну, чому не відсвяткувати день народження по-християнськи? Ну, тобто, якщо... Ну, гості, можливо, так не хочуть. Ну, тоді тут, знаєте, постає запитання, що для людини є важливе? Що для людини? Які є її цінності? Тобто, тоді для людини цінністю є не Господь Бог, який їй дав це життя, який їй дав батьків, а для неї цінністю є просто наповнити свій живіт і пережити ту радість від того, що вона живе. Але від кого вона це життя отримала? Це залежить від системи цінностей людини. Угу. Це зрозуміло. Ми з вами поговорили, що люди мають від яких утримуватися, від якої їжі. А давайте поговоримо про те, наскільки важливим є утримуватися від поганих звичок, від чогось такого. І як себе до цього привчити, бо це реально важко. Ну, кожна людина може себе привчити по-різному. Ми маємо добрий досвід, тому що ми маємо досвід школи. І коли людина хотіла добре вчитися, що вона мала робити? Вона мала постійно вчитися. Не залежало від того, що якщо ти там за день до сесії там починаєш щось вчити, ти ясно, що не збагнеш всю науку. Але для того, щоб добре мати знання і практично їх застосовувати, ти маєш постійно вчитися. І тому в часі посту, якщо ти постійно дбаєш про духовні дари, постійно працюєш, то ти щось таке здобуваєш. Наприклад, я дуже багатьом раджу, хто хоче навчитися молитися. Хто хоче вчитися молитися і пам'ятати про цю молитву, що їм робити. Кожен із нас має в ванній кімнаті зеркало. Кожен. І кожен зранку дивиться на себе, дивиться собі в очі, приводить себе в порядок, зробить загарну зачистку чи всі інші процедури, що відбуваються в ранішньому нашому туалеті. На тому туалеті, туалетному зеркалі зробити гарне сердечко, вирізати і написати слово «помолись» і знак оклику. Ну і, звичайно, маленький стимул. Можна навчитись так. Маленький стимул, і ти можеш вчитися. Ти можеш сам особисто для себе вирішити, що ти можеш робити, але це щодня у собі поновлювати. Наприклад, для чоловіків дуже гарна порада на часі посту взяти хатню роботу для себе. Клас. Тобто поставити на себе якусь відповідальність, тобто змінити систему мислення, ставити на себе відповідальність, що він в часі посту 3 дні, понеділок, середа і п'ятниця, варить їсти. Це прекрасно. Або ж він за час посту постійно миє пост. За час посту. Він за час посту вчиться з дітьми. Він за час посту прибирає завжди у всіх кімнатах. Він прибирає, він дбає про цей порядок. Дехто чоловіки починаються від цього, як, що відбувається. Але в цьому є значення посту, що ти щось починаєш змінювати. А оскільки піст є тілесно-духовний, тобто зміни зміст свого життя. Можливо, так і залишиться після посту. От тут є дуже важлива річ, що дуже багато людей накладають на себе непосильні ноші на час посту. Вони відмовляються від багатьох речей, від вживання, від поганих слів. Але коли піст закінчується, то вони намагаються все догнати, що вони втратили. От хто собі таку ставить мету і робить величезні жертви під час посту, над собою величезні жертви, а потім намагається все догнати, той піст абсолютно перед Господом неважливий. Він не має жодної цінності. Тобто краще якісно щось одне виконати? Однозначно.
Але такий піст, він не має жодної вартості. Тому що шлях посту має нас наблизити до Господа Бога. Тобто має в мені щось змінити не на короткий час. Але щоби після посту, коли настане радість Воскресіння Господнього, я міг радіти, що я в собі це подолав і продовжую це робити далі. Ну так, дійсно, це правильно. Розкажіть про останній тиждень посту. Він є найважливішим. Я не сказав, що він є найважливіший. Ну, чому ні? Він важливий, важливий є весь піст. Ну, це само собою. Це ми собі так, знаєте, розділили, що останній тиждень посту, то треба все догнати. Ну, так. Все догнати. Останній тиждень посту, його ми називаємо в літургійній традиції страсний тиждень, то в дійсності для нас це є важкий тиждень, що ми заглиблюємося в особливий спосіб до страждань Христа, до терпінь Христа. І є насищені богослужіння в той час, особливо починаючи від четверга. Четвер, п'ятниця, субота, там є насичені богослужіння. Але як ти почав піст, то так буде і останній тиждень. Тобто важливий є, для нас є важливим процес, який приводить до доброго результату. Це буде, знаєте, якщо наганяємо той страсний тиждень, то буде так, як студентом, який не вчився цілий семестр, а перед сесією хоче нагнати все. Буде так. Якщо ми поступово вже війшли в той піст, то буде й такі наслідки. І нам той страсний тиждень буде дуже легко перенести. Тому що ми будемо духовно скріплені, духовно піднесені, і нам той шлях буде дуже легкий і дуже швидкий. Так просто там у нас і вже традиції накладаються, паски печі, писанки малювати. А це вже те, що нас відволікає, це має свій символ, має свою культурну традицію, має свій спадок, але це вже лише наслідок. Ми в нашій традиції готуємося до посту вже за 2 тижні до початку посту. Тому що за 2 тижні в неділя, за 2 тижні до початку посту, називається м'ясо пусна. Тобто вже в той тиждень вже мали відмовитися від м'яса. Тобто тиждень перед м'ясопусною неділю дозволялося їсти все. І в середу, п'ятницю, і м'ясо, все. Наступний тиждень є сиропусний, що вже поволі відмовляємося від молочного. І наступна неділя є сиропусна. Тобто і потім вже настає піст. Тобто ми вже готувалися до входу до того посту. І ми вже увійшли. Але наголошувати на останніх моментах, так, вони є важливі, але вони почалися заздалегідь. Угу. Взагалі піст, знаєте, це таке глибоке явище, тому що багато складових є для того, щоб цей піст приніс успіх самій людині. Наприклад, обов'язково треба йти посповідатися. Я особисто знаю, що не всі люди так роблять, дехто просто дотримується посту. Також, якщо обов'язковим є початок посту, правильно, ми знаємо, з якого числа, але хтось може декілька днів пропустити і потім приєднатися до посту. Тобто є якісь такі правила, які люди порушують. Чи це зараховується все рівно чи ні? Господь Бог не бухгалтер. Ну, не в такому сенсі. Але, дійсно, чи є якась ефективність від такого тримання посту? Є. Людина може навернутися до Господа Бога, коли вона бажає. Господь Бог завжди чекає на людину. І маємо притчу, про яку Господь Бог сказав про працівників у винограднику. І та притча починається з того, що господар хотів найняти виноградників до збору винограду, до свого виноградника. І прийшов на ринок, де наймати робітників, одних найняв зранку і каже: «Я вам дам по динарію денно». І вони погодилися і пішли до його виноградника. Коли він вийшов біля 9-ї години, ще працівників знайшов. Каже: «Ходіть, я вам дам, що буде по справедливості». Потім біля 11-ї години вийшов, ще запросив працівників. Потім вийшов біля 4-ї години. І каже: «Ходіть, і що буде по справедливості, я вам це дам. Я вам дам це». І вони так само прийшли. І коли настав час розрахунку, то він покликав свого управителя, щоб він їм почав від останніх. І ті, хто працювали 1 годинку, дістали по динарію. Ті, що працювали першими, то вони думали, що в нас зараз буде якась більша сума.
А він, коли вони підійшли, він їм дає так само по динарію. Вони почали ремствувати. Ми трудилися, ми переносили спеку дня, а ти нас прирівнюєш до тих, які працювали одну годину. І тоді господар Бог господар каже, що ти завидуєш? Я хочу дати і цьому, що і тобі. Хіба не за динарій ти зі мною погодився? Але я даю. Так що, коли би людина не почала, якщо людина почне, почує голос Божий, заклик Божий, нагорода є для всіх однакова. Чи хто працював цілий піст, чи хто працював менше, чи він прилучився, як ви кажете. Але тут ми розуміємо, знаєте, більшу складову і відповідальність до того, що людина розуміє піст як особистий піст, чи піст як те, що переживає вся церква. І якщо ми є церковні, воцерковлені люди, тобто ми ведемо духовне життя, церковне життя, не лише пасхальне і різдвяне духовне життя, то ми розуміємо, що для церковних людей початок посту – це є початок спільної дороги з усією церквою. Дуже гарно вам дякую за те, що нам роз'яснили, знову ж таки, що таке піст і яких правил варто дотримуватися. Що наостанок скажете нашим глядачам? Наостанок для наших глядачів бажаємо добрих плодів. Тому що після всякої праці, якщо людина з відповідальністю доставиться до своєї праці, будуть добрі плоди. Бо це є виконання Божої волі. Як казав святий Ігнатій Богоносець, відповідальність – це є виконання Божої волі. Ми маємо відповідальність перед Господом Богом, маємо відповідальність перед церквою, маємо відповідальність перед суспільством і маємо відповідальність перед усією церквою. Тож нехай наш шлях посту буде воцерковлений і відповідальний. Гарно вам дякую. Буду вже прощатись із вами, і з нашими глядачами. До наступної програми.